Аварія на трасі Миколаїв-Одеса. Для дітей пришкільних таборів провели акцію «Безпечне літо». Доброго ранку, в ефірі ЮА Миколаїв. В студії для вас працює Катерина Балєєва. Вчора на 122-му кілометрі траси Миколаїв-Одеса перекинувся мікроавтобус «Тойота». Четверо пасажирів травмовані, водій помер на місці. Цей мікроавтобус рухався зі сторони Одеси в напрямку Миколаїв. Водій мікроавтобуса не впорався з керуванням, в результаті чого автомобіль перекинувся на бік. За словами речника патрульної поліції Віталія Душка, причина аварії в тому, що у автомобіля під час руху лопнуло колесо. Водій мікроавтобусу не впорався з керуванням, як кажуть свідки, що в нього нібито, так би мовити, лопнуло колесо переднє, він допустив перекидання транспортного засобу, внаслідок чого двох пасажирів мікроавтобусу було госпіталізовано, двом була оказана допомога медична на місці. Про стан травмованих розповів речник управління охорони здоров'я Юрій Багрянцев. Щодо пасажирів, це чотири жінки, які доставлені з травмами різного ступеня важкості у Миколаївську міську лікарню швидкої медичної допомоги. Там їх стабільний, вони отримують стабільно середні важкості, вони отримують всю необхідну медичну допомогу. Це автомобіль та водій з Миколаївського обласного онкологічного диспансеру. Через аварію рух транспорту був тимчасово заблокований. О 19:53 рух на трасі Миколаїв-Одеса відновлено. Ніна Булах, Юлія Кускова, новини ЮА Миколаїв. Для дітей пришкільних таборів Інгульського району Миколаєва рятувальники спільно з представниками Федерації підводної діяльності та спорту Миколаївської області провели акцію «Безпечне літо» на базі будинку творчості дітей та юнацтва «Космос». Так, бачите, з одної сторони висять красні перчатки, називаються краги. Дуже вогнетривки можна брати гарячі предмети. Рятувальники показали дітям захисні костюми та вчили правильному поводженні при виявленні предметів, які ззовні схожі на боєприпас. Також приділили увагу профілактиці виникнення пожеж та надзвичайних подій. Рятувальники вчили дітей гасити полум'я. На захід запросили волонтерів Червоного Хреста. Вони продемонстрували, як правильно надавати першу допомогу. Рятувальники та акватлоністи детально зупинилися на професійних засобах порятунку людей на водних об'єктах. А, ми не так його одягли, ну ладно. Все, полосі ми не будемо його одягати. На цьому ранковий блок новин на ЮА Миколаїв завершено. Зустрінемось по обіді о 13:30. Гарного вам дня!